До вашої уваги сумка повсякденного носіння від Emtak. Сумка виконана з кордури 501 Е в поєднанні з кордурою Hex та має великий запас міцності на стирання. Сумка має велике регулювання по довжині, що дозволяє носити через плече або на поясі. Також присутній фастекс швидкого скидання, а додаткове блокування не дасть змоги йому випадково відкритися. З боків присутні стропи Моллі, що надає змогу кріпити додаткове спорядження або підсумки в швидкому доступі по типу турнікету. А також карабіни та інше. Сумка має систему швидкого доступу, що закривається на дві кнопки від японської компанії UKK. Внутрішнє відділення виконане з велкро-велюру, що надає змогу розміщувати модульні органайзери. На фронтальній частині розміщене відділення, куди поміщаються ваші документи або гаманець. Головне відділення досить вмістке та може розмістити всі ваші речі повсякденного носіння. Сюди можна помістити маленький блокнот та інші речі, які ви з собою носите. Також всередині присутнє відділення на блискавці, куди поміщаються документи, гаманець або інші дрібні речі. На сумці встановлені вологозахисні блискавки від японської компанії UKK та не дають змоги вологі потрапити до середини. Також всі бігунки оснащені темляками, що не дає змогу працювати в перчатках. Задня частина виконана з м'якої сітки та має приховане відділення для телефону. За бажанням стропу швидкого доступу можна сховати всередину. Фронтальну частину прикрашає логотип бренду та має гарний міський камуфляж Multicam Black. Посилання, де можна купити дану сумку, я залишу в описі. Всім, кому сподобалось, ставте лайк, обирайте якісне спорядження та бережіть себе. До побачення!